5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні суттєвих змін не зазнала. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. В тактиці дій надає перевагу ракетно-артилерійським та авіаційним ударам. Протягом ночі тричі атакував парами ударних гелікоптерів К-52 в напрямку раніше звільнених населених пунктів Херсонщини без втрат. Двічі атаковано реактивними системами залпового вогню Миколаївщину. В обласному центрі ворог гатив по промисловій інфраструктурі і по житловим кварталам, використавши 12 реактивних снарядів. Важко поранені дві людини. Ще два снаряди влучили поміж населених пунктів в Баштанському районі без втрат. Також серед ночі противник обстріляв околиці Нікополя з реактивних систем залпового вогню «Град». Пошкоджено 37 будинків та 2 автомобілі, але без людських втрат. Продовжуючи виконання вогневих завдань, наші ракетно-артилерійські підрозділи завдали ворогу втрат у кількості 39 рашистів та 6 одиниць автомобільної техніки, в тому числі і броньованої. В Чорному морі обстановка без суттєвих змін. Десяток кораблів ворожого флоту продовжують маневрування вздовж узбережжя Криму в напрямок Новоросійська. Серед них два надводних і два підводних ракетоносці, споряджені 24 ракетами типу «Калібр». Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів та артилерійсько-ракетних обстрілів залишається високою, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, якщо це доцільно. Дотримуйтесь правила двох стін. Не наражайте себе на небезпеку, порушуючи норми і правила правового режиму воєнного стану. Будьте пильними і свідомими. Все буде Україна!